Ми зробили такі балаклави, що прикривали голову, також шию. Також є розрізи для очей. Це отак от виглядає в готовому виді, тобто, щоб вони могли поїсти. Волонтерка Ярослава Мельник робить викрійку балаклави. Каже, розробила її сама на другий день війни та запустила у виробництво. Хочемо допомогти нашим хлопцям, особливо нашим черкащанам. Ми відправляємо і до Харкова наші балаклави, щоб зігрівати наших хлопців, чим можемо, тим допомагаємо. Ініціативу своєї керівниці одразу підтримали працівники. Серед них Лариса Царик. Нині жінка, як і решта, виходить працювати безоплатно, бо, говорить, того вимагає час, її совість та обов'язок. По добрій волі ми хочемо теж з'єднатися з усією страною нашою, щоб бути разом і допомогти. Дома сидіти – це неможливо. Хочеться разом з усіма підтримувати. Не бояться, а боротися. Із соцмереж дізналася про виробництво та одразу запропонувала свою допомогу волонтерка Яніна Ільченко. Каже, хоч професійно шити і не вміла, хотілося бути, бодай, чимось корисною. Просто знаю, що дівчата збиралися, у мене хлопці в АТО, і через те мені хотілося допомогти їх, чим можу. Складність була пальці не собачити на іголку. Все, один раз засунула, все, більше такого немає. А так... Просто знаю, що мама все життя працювала швачкою, і через те якось у мене досвід був ще з дитинства. Нині жінки працюють гуртом. У кожної, каже Лариса Царик, своя зона відповідальності. Одна людина привезла тканину, друга кроїть, третя шиває, четверта теж щось робить, я на верлаку. Виходить, взагалі це минут 15, може. 15. Якби це шила одна людина, це було б дуже довго. Всі дівчата, які зараз приходять, це також волонтери із груп, які є наші черкаські. Також ті, які швеї сидять вдома, вони також нам приносять якісь матеріали, якусь фурнітуру. Балаклави шиють із байки, трикотажу та мусліну, розповідає Ярослава Мельник. Каже, спершу використовували свої залишки тканини та матеріали, надані іншими виробниками. Нині, говорить, доводиться докуповувати за власний кошт. Бренди також наші черкаські, які займаються трикотажем. На плісі таким більш утеплювачем. Ми в них просимо, вони нам надають можливість там по 20-30 метрів привозять. Всі наші фурнітурні магазини, деякі повіддавали те, що в них було, деякі просто вже за кошти. Ми вже за власні кошти вже купляємо. Усі волонтерки готові шити балаклави і надалі, аби було з чого, говорить Ярослава Мельник. Зараз ми зробили 100, більше матеріалу поки ми не маємо. Вже із всіх обрізків, які ми є, ми використовуємо їх. І наші хлопці просять ще. Можливо, буде можливість там на Київ, на Харків відправляти. Але ми зараз в пошуку матеріалу, особливо фурнітури. У нас є чоловіки, які нам допомагають знаходити тканину. Зараз ми, можливо, відшиємо 25 штук. Але більше у нас немає матеріалу. Можливо, у когось буде можливість нам надати фастекси, все, що потрібно для цих розгрузок. Якщо є такі бажаючі, ми будемо дуже вдячні.